Вітаю, шановні глядачі. Тема дня в прямому ефірі. На дорогах обмежують рух багатотонних автомобілів в зв'язку зі спекою. Про це говоримо сьогодні. Начальник управління Укртрансбезпеки у Вінницькій області Олексій Соколовський, гість нашій студії. Вітаю, Олексій Дмитрійовичу. 55-29-92, номер телефону в студію для ваших запитань, шановні глядачі. Будьте активними, ми працюємо для вас. Сурдопереклад ефіру забезпечує Марина Нікітіна. Отже, стосовно доріг, спочатку декілька моментів. Цьогоріч в області, на території області планують відновити 118 кілометрів місцевих автошляхів. На всі дороги, в першу чергу на дороги міжнародного значення, які проходять територію регіонів, М-12 та М-21, виділяють 2,4 мільярди гривень. Далі коментар. Поточним середнім ремонтом планується відремонтувати 52,2 кілометри по автомобільній дорозі М-19, це по програмі «Оу-Хайвей», як ви знаєте. На поточний рік планується повністю відремонтувати цю дорогу від кордону Хмельницької області до міста Вінниці. Та по автомобільній дорозі М-21 повністю залишилися участки, які від кордону Житомирської області до міста Вінниці, відремонтовано в цьому році, це приблизно 37,9 кілометра. Вже триває ремонт місцевих автошляхів, чули про темпи і обсяги відповідних робіт. Між тим, ця проблематика має і інший бік. Будь-яка навіть ідеально відновлена чи реконструйована дорога може бути зруйнована, якщо не дотримуватися правил користування нею. Отже, Олексію Дмитровичу, щодо необхідності контролю за експлуатацією автошляхів, наскільки проблема є сьогодні актуальною, зокрема для Вінницької області? Ми бачимо, що дійсно в останні роки, особливо цього року, активізована робота по відновленню наших доріг. В першу чергу це дороги міжнародного значення, про які йшлося тільки що в сюжеті. Це дорога М-21 та дорога М-12, які проходять через нашу область. І ми бачимо, що на тих ділянках, де вже виконано ремонт, то надзвичайно висока якість. От в напрямку Літина чи Хмельницької області вже перші результати роботи, по яких водії, як спілкуєшся, їдуть, і деякі, якщо сказати, то говорять, що скучно їхати по такій дорозі, тому що це говорить про її якість. Але ми ж розуміємо, що вкладені кошти, а це величезні кошти в масштабах держави, це 50 мільярдів, як було сказано, в нас в області 2,4 мільярда, це вони не так просто даються державі, і якщо держава на це виділяє кошти, то потрібні заходи щодо того, щоб ці кошти були не, як би сказати, використані ефективно і не потрачені зря. Значить, для цього одним із заходів такого щодо збереження цих коштів, це є заходи по збереженню автомобільних доріг. Вони здійснюються шляхом державного контролю, а саме габаритно-вагового контролю на автодорогах. Це не лише вітчизняна практика, наскільки відомо, вона працює абсолютно. Перевізники наші, і в Європі. Перевізники, які здійснюють міжнародні перевезення, вони вже давно є свідками, як бережливо відносяться до своїх доріг в країнах, які, в першу чергу, в країнах Європи, які надзвичайно великі штрафи за порушення вагових параметрів. І наші перевізники, водії, вони намагаються і не допускають ці штрафи, тому що тоді ця робота, ці перевезення, доходи будуть витрачені саме на сплату штрафів, а не на дохід, на прибуток. Яких збитків задають перевізники, які транспортують вантажі понад нормову? Так, цифри і розрахунки окреслі, щоб знати. В першу чергу я хочу сказати, що згідно правил дорожнього руху, це саме пункт 22.5, визначено параметри вагові, яких мають дотримуватися перевізники, водії при здійсненні вантажних перевезень. Якщо загально говорити, це загальна маса транспортного засобу не повинна перевищувати 40 тонн, навантаження на одиночну вісь 11 тонн, на здвоєну 16, на строєну 22 тонни. І цих параметрів повинні дотримуватися, а в разі їх порушення, то виявлення під час контролю, робляться відповідні розрахунки, передбачені 879-ю постановою Кабінету міністрів України 27 червня 2007 року про збереження автомобільних доріг. І санкції досить серйозні за перевищення вагових параметрів. Наприклад, при загальній масі 40-44 тонни встановлено за кожний кілометр проїзду 10 євроцентів.
додатково, тобто, зрозуміло. Якщо говорити про подільні вантажі, то, здається, два роки назад були внесені зміни до правил дорожнього руху, де взагалі заборонено рух транспортних засобів, які перевозять подільні вантажі з перевищенням вагових параметрів. Якщо мова йде про неподільний вантаж, якась конструкція, це тут нікуди не дінешся. Тут, відповідно до постанови, береться дозвіл Національної поліції за маршрутом, визначений Укравтодором і Національною поліцією для здійснення таких перевезень. А, як я вже сказав, подільні вантажі взагалі не можуть перевозитися. Технічне вдосконалення, як і на чому працює служба, як укомплектовано, про це далі дивимося сюжет. «236-й кілометр дороги міжнародного значення М-21 Виступовичі Житомир-Могилів-Подільський. Два мобільних вагових комплекси працюють синхронно на в'їзд та виїзд території області. Їхні системи вимірювання обладнані сенсорами. Вантажівці досить лише раз проїхати визначеним місцем, і за кілька секунд принтер друкує чек з показниками загальної ваги та навантаженнями на кожну вісь». Бачите, зараз виходить квитанція по проходженню габаритно-вагового контролю. На ведучу вісь транспортного засобу склали, бачимо, 11 тонн, 50 кілограм, що є в межах норми. Також на встроєну вісь, на задню ведучу. Водій Микола з Чернігова до Вінниці транспортує древесне вугілля. І з габаритно-ваговими параметрами, і з документацією все в порядку. Хто виконує понаднормові перевезення, забуває. Такими діями не лише руйнує дорогу, а й ставить під загрозу безпеку інших учасників руху, переконує автокерманич. Якщо будуть перегрузи, у нас доріг не буде. Я стараюся їх не возити. А десь, колись прийдеться, то я, мені кажеться, лучше відкажуся. А я лучше буду по такій дорозі возити 20 тонн і їздити на нормальній, як то казав, при нормальних умовах, а не по коліна будуть котловани, і ми будемо самі потім казати, а чого в нас доріг нема в Україні. Зупинка для зважування не засмучує і Урсула, водія з Румунії. За понад 10 років досвіду в міжнародному русі знає основні правила транспортної логістики. В Європі большой штраф. Так. Бачу для України. Мінімум 100 євро, максимум 6 тисяч євро. Водії зізнаються, нерідко колеги по керму, дізнавшись про ваговий пост попереду, з'їжджають з маршрута, аби зайвий раз не спілкуватися з інспектором. Це по разі вже розказують, що висастує. Ну що? То мене сфотографірують. І як реагують на це водії? Ніхто. Якщо їде без перегрузу, ніхто нічого не реагує. Так мають всі їхати. На порушників чекають фінансові санкції. Їхній розмір стягують в євро відповідно до тонажу та кількості кілометрів, що їх проїхала фура. Протягом години перевірки фіксують три транспортні засоби, вантаж на яких розподілено нерівномірно. Спочатку авто, що перевозить екскаватор, потім за 2,5 понаднормових тонни на вісь ці дві вантажівки з піском з Житомирської області. Загальний розмір штрафів – 520 євро. Нерівномірно розподілений вантаж по кузову автомобіля. Така погрузка. За словами інспекторів, штрафи одразу направляють на Державну виконавчу службу. У разі несплати перевізником протягом 15 днів – до прокуратури. Ми побачили синхронний контроль на виїзд та виїзд, в'їзд та виїзд з області, з території області. Щодо того, є, побачили установки автодору, є вже нові діагностичні лабораторії, які знаходяться на підпорядкуванні Укртрансбезпеки. Скільки таких потужних станцій, які вимірюють габаритно-ваговий контроль, існує в області, чи достатня кількість їх? До кінця минулого року ми працювали на ваговому комплексі, який перебуває на балансі Укравтодору. І в кінці року ми отримали три комплекси габаритно-вагового контролю, які були закуплені за кошти європейського, наданого Європейським Союзом. А це було закуплено в цілому по Україні 78 комплексів. А вартість однієї такої машини? Загальна вартість 117 мільйонів, значить десь 1,5 мільйона один комплекс. Значить, комплекс обладнаний як
засобами для здійснення вагового контролю, габаритного контролю, так і подальшому буде здійснюватися контроль за режимом праці і відпочинку, буде відповідне обладнання. І інші види контролю, які передбачено і входять до повноважень служби з безпеки на транспорті. У мене ще питання щодо впродовж ось цих нових діагностичних лабораторій. Ви кажете, що це євродопомога така була, цільова, єврокошти. Як місцева влада? Чи допомагає вам, чи допомагає у фінансуванні на придбання таких установок? Ну, поки що питання в нас не стояло про придбання місцевою владою комплексів. Не дбають про дороги? Нам потрібно, я так не можу сказати, я хочу сказати інше. Я хочу сказати, що нам на сьогодні потрібно розпорядитися тими комплексами, які в нас є. Тому що для використання, ефективного використання комплексу, особливо в літній період, особливо з настанням масового вантажоперевезень, особливо сільгоспродукції в порти і таке інше, потрібна цілодобова робота. У нас же на сьогодні поки що ми не укомплектовані в необхідній кількості чисельності інспекторського складу, вирішується це питання на Кабінеті міністрів. Потрібно також інше забезпечення, пальне. Ну і питання, що стосується, вже ближче підходимо до питання співпраці з органами влади на місцях, то питання у нас також проблемне – це кількість майданчиків для розміщення. Вони потребують, вони передбачають певні вимоги, це розміри майданчику, десь рекомендовано 30 на 7 метрів, це строго горизонтальна поверхня. Ну, така кишеня, куди заїжджає транспортний засіб для перевірки з рівною поверхнею, щоб точні вимірювання. Смуга для під'їзду, смуга для виїзду з місця. Хто такі майданчики має облаштовувати? Значить, згідно постанови, про яку я говорив, про заходи щодо збереження автомобільних доріг, яка передбачає порядок контролю, це все повинно забезпечуватись Укравтодором. Ви звертаєтеся до них, що не вистачає? У нас вироблена програма на сьогодні, спільно затверджена обласною державною адміністрацією, програма по облаштуванню таких майданчиків. І в процесі відновлення доріг, в процесі їх ремонту, у нас передбачено місця, де будуть поновлені майданчики, які прийшли, на яких раніше здійснювався контроль. Що в Автодорі кажуть, Олексій Дмитрович? Наприклад. Як вони реагують? Ну, я думаю, гроші є, немає. Як би вони не реагували, але вони будуть здійснювати. Зараз у нас, як вже було сказано, в напрямку Хмельницької області здійснюється ремонт і передбачається на Гуровій Криниці, там, де пост колись був ДАІ, зараз там також пост є, буде розміщено майданчик в південному напрямку, в напрямок Немирова також розпочаті роботи, також передбачено створення такого майданчика. Ну і крім того, я хочу сказати, що на сьогодні місцеві дороги, а це десь до 7 тисяч кілометрів, передані вже з державного піклування чи підпорядкування на місця. Тобто буде перейматися дорожня децентралізація. Да, дорожня децентралізація, будуть перейматися органи влади на місцях за проведення робіт і також за їх збереження. Тому ми сподіваємось на співпрацю з органами влади на місцях. На минулому тижні ми направили листи районним державним адміністраціям, де ми поінформували про те, що придбані комплекси, про вимоги до майданчиків, які, і враховуючи практику минулих років, коли були звернення від райдержадміністрації, від мерів міст про те, що організувати такий ваговий контроль, то, враховуючи це, ми сподіваємось, що вони розглянуть питання про місця, де мають бути, де вони бачать це розміщення. І вже в нас перші є перемовини. Ми, на минулому тижні відвідали Могилів-Подільський, Жмеринку, де було зацікавлено від голів міст про те, щоб облаштувати такі комплекси, тому що зберігати в першу чергу ними проведена значна робота по покращенню доріг, а тут, якщо дороги загального користування співпадають з вуличнодорожною мережею, то тут відповідно і влаштовується. Вінниччина – це 9,5 тисяч доріг разом мережа, це одна з найрозгалужених в Україні загалом. От в ідеалі, скільки має у нас бути таких майданчиків на території області, скільки комплексів для того, щоб охопити максимально широку територію? Ну, так сказати, значить,
за результатами тих обстежень, тих аналізів вантажовідправників, вантажоодержувачів, вантажопотоків, нами визначено спільно з службою автомобільних доріг десь близько 25 таких майданчиків. Mm-hmm. Це перспектива. Перспектива. В першу чергу, звичайно, на тих дорогах це державного значення, на які в першу чергу державою будуть виділені кошти. Ну, виділені вже на сьогодні кошти. Це там розміщені. Ну і подальше, враховуючи вантажовідправників, вантажоодержувачів, про що я говорю, то потенційно де може бути перевищення вагових рам. На сьогодні ми маємо такі звернення від деяких, я вже сказав, міст, районів про те, щоб розмістити комплекси. Можливо, буде додатково вивчене це питання. В зв'язку зі спекою температура перевищує 28 градусів. На вітчизняних дорогах запроваджують обмеження руху великовагового багатотонного транспорту. Про це далі дивимося інфографіку. Державне агентство автомобільних доріг України, керуючись вимогами законів України про дорожній рух, про автомобільні дороги та постанови Кабінету міністрів України про заходи щодо збереження автомобільних доріг загального користування з метою зменшення руйнування асфальтно-бетонного покриття доріг при температурних показниках повітря вище 28 градусів Цельсія з травня 2018 року в денну пору доби застосовує обмеження та заборону руху автомобільними дорогами загального користування державного значення великого вагових транспортних засобів фактичною масою понад 24 тонни і навантаженням на вісь більш ніж 7 тонн, крім транспортних засобів, що здійснюють перевезення небезпечних швидкопсувних вантажів, живих тварин і птиць, а також перевезення, пов'язані із запобіганням або ліквідацією наслідків надзвичайних ситуацій. З цією метою на автомобільних дорогах загального користування державного значення встановлено відповідні заборонні дорожні знаки та інформаційні щити. Для тимчасової стоянки транспортних засобів користування 900 майданчиків в смугах відведення доріг та біля об'єктів дорожнього сервісу. Дотримання водіями вантажних транспортних засобів вагових параметрів та вимог дорожніх знаків здійснюватиметься територіальними підрозділами Укртрансбезпеки та відповідними обласними підрозділами Національної поліції. Соколовський, начальник управління Укртрансбезпеки у Вінській області, сьогодні гість в нашій студії. Ми говоримо про безпеку на автошляхах в сенсі дотримання габаритно-вагових норм. Олексію Дмитровичу, як перевізники місцеві реагують на ось всі ці обмеження, на те, що працюють комплекси сьогодні в області, чи проводите ви з ними якусь роботу? Адже пам'ятаємо, що 2016 рік Київ-Одеса, було блокування навіть траси транспортниками. Як сьогодні під час цих бесід, чи роз'яснюєте, чи змінюєте думку, що вже не можна їздити ямами і погибувати ці асфальтні катастрофи, а потрібно берегти наше надбання, наші дороги і берегти їх? Виходячи з ваших сюжетів, які ви продемонстрували, більшість водіїв вже розуміє, що без бережного відношення до доріг якість їх не може бути покращена, навіть якщо вкладати кошти значно більше, ніж вони на сьогодні вкладаються. Тому все це зрозуміло. Більшість водіїв це розуміють, але все-таки проблеми є, як в будь-якому напрямку нашого життя. Є люди, які відносяться законослухняно до встановлених норм, а є порушники. Тут нікуди не дінешся, і це все це зрозуміло. І тому тими профілактичними заходами бесід, пропаганди, бережливого відношення до доріг повинен знову абсолютно. Повинно, як кажуть, і штрафними санкціями. І саме в цьому і полягає важливість вагового контролю. Я хочу в зв'язку з тим, що ви навели вимоги щодо заходів збереження доріг при підвищених температурах, це говорить про те, що потрібно удосконалювати контроль і проводити його не тільки в день, коли просто забороняти рух великового транспортного засобу при підвищених, але тоді повинен контроль переноситись в нічний час. А це додаткові вимоги до облаштування тих же майданчиків. Да. Вони повинні бути освітлені для відстою, згідно порядку контролю, ну і таке інше. Угу. Щодо, все ж таки, на який рівень вирішення проблеми ми вийдемо станом на літо, коли починається зерно, починаються зерновози, а це одні з найтяжчих на дорогах автомобілів?
Я вже сказав, що на розгляді в Кабінету міністрів, вірніше, подано нашою службою, Міністерством інфраструктури, пропозиції, і хочу сказати, що і наша обласна державна адміністрація зверталася до Кабінету міністрів з пропозицією про збільшення штату працівників Укртрансбезпеки з метою забезпечення цілодобового контролю, ефективного використання вагових комплексів. Це питання на розгляді. Також зараз вирішується питання щодо матеріально-технічного забезпечення. В першу чергу це пальне для роботи комплексів, облаштування, комплектування їх, вірніше, станціями, по генераторами. Є ще інфографіка, продемонструємо зараз її. Це інформація оприлюднена на урядовому порталі, інформація від Укртрансбезпеки про 2016 року. Протягом 2016 року було перевірено 231 тисячу автомобілів. Вантажних, йдеться мова саме про них. 2017-го це вже майже півмільйона відповідних транспортних засобів. Щодо сум, які надійшли до державного бюджету, 2016-го було перераховано 6 948 тисяч гривень, 2017-го понад 17,5 мільйонів гривень. Етап встановлення служби, коли питанням першочергової ваги було кількісне нарощування показників вже позаду, сьогодні потрібно не тільки і не стільки збільшення кількості складених актів про адміністративне правопорушення та накладених санкцій, ми готові вибудовувати ефективну систему убезпечення українських автошляхів від руйнування в масштабах країни, зазначив голова Державної служби України з безпеки руху на транспорті Михайло Нонік. Отже, що в області? Як перевіряється? Я ще добавлю до тієї статистики, яку навели за 16-17 рік, що вже з початку цього року зроблено розрахунків плати за проїзд за результатами контролю на 1 мільйон євро, і до державного бюджету вже поступило 10 мільйонів гривень. Це від області? Чи це загалом? Ні, це взагалом. Цифри ж були в цілому по Україні. Якщо в цілому за рік було 17 мільйонів, то вже за 4. Область, за 4. У нас в області, ми повинні розуміти, що найбільше порушень виявляється там, де здійснюються найбільше масові перевезення і де зосереджений найбільше ваговий контроль. На сьогодні це наші південні області, Одеська, Миколаївська, Херсонська, і в період найбільшого вантажопотоку ми навіть відправляємо своїх працівників от минулому році, позаминулому, для здійснення контролю в цих районах, тобто в цих областях. Якщо у нас три вагових комплекси, то в Одеській, Миколаївській по 5 комплексів, підтримка і штат більший. Ну, тобто потрібно реагувати там, де найбільші ризики. Що стосується нашої області, то у нас також вдвічі порівняно з минулим роком на цей час виявлено кількість порушень. Це вже більше 100 порушень, і до бюджету поступило 300 тисяч гривень. І на розрахунки зроблені за результатами контролю на 15 тисяч євро. Ну і щодо фахівців, у нас 2 хвилини буквально до завершення ефіру. Щодо тих, хто працює в полях, людей, як вони сьогодні, чи готові до роботи на нових комплексах, чи немає ось таких спокус спілкування з водіями і пропустити ось цей багатотонний вантаж? І загалом, як визначається, ось, ну, з точки зору професійності людини, як загального суцільного потоку виокремити потенційно небезпечного, потенційного порушника для того, аби він пройшов цей ваговий контроль? А кого пропустити? Я розумію, про що, що мова йде про корупційні ризики, і це, на жаль, це такі факти є в різних областях контролю. Ми над цим питанням працюємо, а з метою цієї ми входимо і просимо співпраці як громадських організацій, зацікавлених, органів місцевої влади. На сьогодні внесені зміни до порядку здійснення державного контролю, де в контролі можуть брати участь представники як Національної поліції Автодору, які і раніше в цьому брали участь, так і представники органів місцевої влади. І ми будемо дуже раді співпраці з цим, для того, щоб перевірки здійснювались. Представники перевізників організацій також, щоб перевірки здійснювались прозоро і уникати будь-яких зловживань з боку контролюючих осіб, так і вимагати, щоб під час перевірки достойно і правильно вели себе згідно чинного законодавства перевізники та їх водії. Олексій Соколовський, начальник управління Укртрансбезпеки у Вінницькій області, сьогодні був гостем нашої студії. Дякую Олексію Дмитрійовичу, що завітали до нашої студії, дали відповіді на запитання.
Говорили ми сьогодні про безпеку на автошляхах, в сенсі перевірки багатотонних вантажівок. Сказали про те, що починає діяти обмеження щодо їхнього руху в зв'язку із кліматичним сезоном. Залишайтесь на Суспільному і до наступних зустрічей в ефірі.